Правоохоронці затримали лучанина за крадіжку з камери схову в супермаркеті. Мешканка Луцького району лишила в камері схову одного супермаркетів Луцька свої речі, серед яких був ноутбук, фен, жорсткий диск, навушники та інше. Коли повернулась, щоб все забрати, виявила, що техніка відсутня. На місце виїхали поліцейські та, переглянувши камери відеоспостереження, встановили, що система помилково видала чоловіку доступ до комірки, де лежали речі потерпілої. Спритник, побачивши цінні речі у камері схову, взяв їх і вирушив у невідомому напрямку. Поліцейські знайшли крадія. Ним виявився лучанин, його затримали, викрадені речі вилучили, відкрили кримінальне провадження за статтею «Крадіжка, скоєна в умовах воєнного часу». Крадію мають оголосити підозру та обрати запобіжний захід. Триває слідство.